Вибух гранати у Дніпрі, є постраждалі. Україна отримає новий танк. Спеціально створена для нас модель та розслідування щодо Кадирова і його гарему із неповнолітніми. В ефірі новини ТСН Онлайн. Мене звати Сергій Моргун. Будемо починати. А перед цим не забудьте, що ми чекаємо на ваші реакції у вигляді лайків та коментарів і, звісно, підписки. До 22 зросла кількість постраждалих унаслідок ворожого обстрілу Полтави. Серед поранених – троє дітей. Наразі на стаціонарному лікуванні перебувають 9 осіб. Напередодні росіяни завдали ракетного удару по цивільній інфраструктурі обласного центру. Вибухом пошкоджено 19 багатоповерхівок, дві школи, дитсадок, поліклініка та гуртожитки. Вибуховою хвилею повибивало близько 700 вікон. 47-річний чоловік, поранений у селі Курилівка на Харківщині, ворог обстріляв село із артилерії. У селі Борівська Андріївка унаслідок обстрілу постраждала місцева жінка. Росіяни вдарили поряд із її будинком. Двоє загиблих на Херсонщині. На чоловіка, який їхав автівкою, росіяни скинули вибухівку із дрона. Ще одного чоловіка знайшли вбитим у парку після обстрілу Херсона. Під ворожим вогнем та авіаударами було 17 населених пунктів області. Не вщухають обстріли Бахмутського району на Донеччині. У Званівці росіяни вбили людину. Снаряд поцілив у будинок. У Часоярівській громаді дістав поранення місцевий житель, пошкоджено дві багатоповерхівки та 9 приватних осель. Росіяни нарощують ударний кулак для наступу на Борову, це Харківщина. Такого висновку дійшли аналітики проєкту Deep State. На ділянку від Райгородки до Нововодяного окупанти перекинули до 10 тисяч осіб особового складу та два десятки артсистем. Ворог переважає там кількістю і веде інтенсивні штурми уздовж всієї смуги наступу, зазначають аналітики. Щотижня туди прибуває від 2 до 4 сотень свіжомобілізованих росіян, зазначають у Deep State. Водночас Інститут вивчення війни пише про успіхи ЗСУ на Харківському напрямку. Наші оборонці почали контратаку у районі Вовчанська. У самому місті тривають бої. Українські воїни контролюють більшу частину міста, активно палять російську техніку на околицях і завдають авіаударів по місцях дислокацій московицької піхоти. Тривають бої поблизу села Липці. Утім, найбільш напруженою ситуація нині є на Покровському напрямку. Ворог не полишає спроб відшукати слабкі місця у нашій обороні. Тривають безперервні штурми. Італія передасть Україні крилаті ракети далекого радіусу дії Storm Shadows, як повідомляють ЗМІ. Про поставку можуть оголосити у межах нового пакету допомоги наприкінці червня. Тоді як німецький концерн Rheinmetall заявив про поставку унікального танка Франкенштейна, який здатний збивати ракети та безпілотники. Основою для нової зброї стане корпус танка «Леопард-1». На нього встановлять найсучаснішу зенітну систему «Скайрейнджерс». Тобто у концерні фактично створять нову машину для посилення обороноздатності нашої держави. У компанії «Rheinmetall» наголошують, що танків «Леопард-1», які можна вдосконалювати, існує чимало. Нагадаю, нещодавно концерн відкрив в Україні надсекретний цех для ремонту німецьких танків, пошкоджених на фронті, та обіцяє підтримувати нашу країну протягом тривалого часу. Гарем неповнолітніх за відмиті бюджетні кошти, вбивства опонентів і тісні зв'язки із Кремлем. Видання «Проект» оприлюднило розслідування про главу Чечні. Журналісти дослідили історію родини Кадирових. Зокрема, дізналися, що лояльний до Москви Ахмат Кадиров пройшов до влади за грошову винагороду від Кремля і отримав право контролювати одне із російських міст. Розслідувачі говорять і про надто загадкову загибель Ахмата. Теракт, як слід, не розслідували. Швидко покарали охорону. Не було тоді поряд із чеченським лідером його сина Рамзана. Той саме перебував у Москві. І саме з цієї згоди він потім очолив регіон. Видання «Проект» називає і три фірми, через які Рамзан Кадиров відмиває бюджетні гроші, а свої статки чеченський очільник витрачає, зокрема, на гарем. Щонайменше двоє його дітей народжені неповнолітніми матерями і офіційно вважаються дітьми іншої дружини. Згадало ЗМІ і про освіту політика Путіна. За даними «Проекту», освіта Рамзана Кадирова так і лишається шкільною, хоча на папері він має статус цілого кандидата наук. А зараз нагадую, підтримати нас ви можете своєю активністю у коментарях, а також, якщо натиснете лайк і дзвіночок, та підпишіться на наш канал. Повертаємося до новин.
У столиці попрощалися із пілотом Валентином Коренчуком на позивний «Бджоляр». Він був одним із легендарних привидів Києва. Валентин Коренчук став одним із перших пілотів, які захищали столицю. У перший день повномасштабного вторгнення він разом із героєм України В'ячеславом Єрком бився із ворогом у небі над Києвом та знищив російський літак без застосування озброєння. Далі «Бджоляр» виконував бойові завдання на південному та східному напрямках, прикривав повітряний простір центральної України, здійснив більше 80 бойових вильотів та вразив десятки цілей супротивника від ворожих літаків до наземних цілей. Легендарний пілот загинув наприкінці квітня під час виконання одного із бойових завдань. Валентину Коренчуку було 48, у нього залишилося троє дітей. Його поховали на алеї військових героїв на Лук'янівському військовому кладовищі. Він жив небо. І настільки потужна була його робота в колективі, що він на перших порах сам особисто приймав участь в найбільш складних завданнях. І крім того, надавав можливість стати на крило молоді з урахуванням тої обстановки, тої тактики застосування, яку ворог змінював дуже часто. Він їх підтягував і готував до таких досить потужних боїв. Підірвав гранату, аби похизуватися. На Дніпропетровщині через нетверезого молодика дістали поранення двоє людей. Серед них неповнолітня дівчина. Це сталося у спальному районі Кривого Рогу близько 10-ї вечора. Компанія пила слабоалкогольні напої на подвір'ї, аж раптом 23-річний хлопець почав вихвалятися гранатою перед приятелями. Та врешті вибухнула. Сам підривник не постраждав, а от його знайомого та дівчину шпиталізували. Молодику інкримінують хуліганство та незаконне поводження із боєприпасом. Правоохоронці з'ясовують, звідки він узяв гранату. Вироку він чекатиме у СІЗО. Сіють і збирають врожай під обстрілами. Весь час наражаються на мінну небезпеку. І щоразу долають нові негаразди. День фермера відзначають в Україні. Нині сільське господарство – одна із найбільш постраждалих галузей української економіки. 7 мільйонів гектарів угідь під окупацією або ж непридатні для ведення господарства. Про труднощі фермерства розкаже кореспондент ТСН Іван Воробйов. Фермер Олександр Євпак оглядає свої поля із лохиною. Майже 30 гектарів ягоди різних сортів. Вирощувати її почав 4 роки тому неподалік Макарова на Київщині. Бізнес добре розвивався, аж поки не почалася повномасштабна війна. Господарство окупували росіяни, а навколо точилися запеклі бої. Ось такі уламки від російських ракет та мін фермер збирає на своїх полях і досі. І досі рахує збитки. Орієнтовно 1,5-2 гектари насадження такого комплексу було повністю знищено вщент. Ось, лохини, так. Ну, враховуючи те, що це були молоді насадження, тканина, догляд перший, садинний матеріал орієнтовно десь до 30 тисяч євро. Брак працівників, подорожчання добрив, саджанців та засобів від шкідників – цьогоріч додали клопоту, пізні заморозки, а нещодавно ягоду ще й побив град. Та попри труднощі, фермер планує ще вирощувати ожину та черешню. Ми прийняли участь в державній програмі. Садівництво, ми отримали грант вирощування. Ми за допомогою такої державної підтримки іноземних партнерів ми заклали поруч ще насадження 6 гектарів. Понад 80 мільярдів доларів тільки прямих збитків зазнали українські аграрії за час повномасштабної війни. Такі підрахунки наводять економісти. Це і знищені зерносховища, пошкоджена сільгосптехніка, заміновані поля, окуповані угіддя та неможливість вчасно реалізувати вирощену продукцію. Заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук розповідає, лише у 2022-му Україна мала рекордний залишок збіжжя. Продати його змогли, коли запрацював зерновий коридор. Третій рік українські товаровники реалізували свою продукцію з роками зернову групу за нижчими цінами, через що? Через дорогу логістику, через страхування. І це дуже велика проблема, тому що якщо відсутні кошти, ти не можеш повною мірою бути підготовлений до всіх наступних своїх робіт. І відповідно це впливатиме на кількість і якість врожаю, яку ти отримаєш. Зазнало збитків і тваринництво, хоча саме воно нині є одним з найперспективніших напрямків, певен експерт, зокрема і через надлишки зернових, які використовують як корм. Це робочі місця. Тваринництво – це завжди люди, це завжди додаткові інструменти. І коли ми говоримо про повернення людей в села, для того, щоб люди повертались з-за кордону, які там не знайшли себе або хочуть повернутися додому, власне, інструмент тваринництва – один із складових, які можуть цьому сприяти.
Сільське господарство – одна з найприбутковіших галузей української економіки. А майже 70% експорту припадає на зерно та олію. Та нині Україна має зробити акцент саме на підтримці дрібних фермерів, каже доктор економічних наук Олександр Шпикуляк. Вони зможуть виробляти унікальну продукцію, зокрема і на експорт. Робочі місця дасть і дасть самозабезпечення продовольством і навіть енергетичними ресурсами, і дасть можливість розвиватися селу як середовище життя і господарювання, і зберегти село, тому що село – це колиска нації. На сьогодні в Україні діють різні програми підтримки фермерів, зокрема на деокупованих територіях. Запрацювали і компенсації 25% на купівлю вітчизняної аграрної техніки. Зараз спільно з урядом аграрії працюють над збільшенням лімітів кредитування, щоб покрити витрати на виробництво. Іван Ворбьов, Валентин Шилко, Костянтин Мелехін та Олександр Шиян, ТСН 1+1. Роумінг як вдома. Відтепер українці не платитимуть додатково за мобільний зв'язок під час поїздок до Європи. Президент Володимир Зеленський підписав закон про єдину роумінгову систему із ЄС. Отож, під час подорожі України Євросоюзу дзвінки, СМС та передача даних будуть тарифікуватися так само, як і в Україні. Раніше за це брали додаткову платню або ж продавали спеціальні пакети. І це ж стосуватиметься європейців, які приїжджатимуть до нас. Утім, нововведення набуде чинності лише після ухвалення підзаконних актів та відповідного рішення між Україною та ЄС. А потім українським операторам ще знадобиться час на адаптацію. Кожному українцю на повноліття даруватимуть по 908 гривень на книги. Закон на підтримку книговидання в Україні підписав Володимир Зеленський. Коли людині виповнюватиметься 18, їй надаватимуть електронний сертифікат у дії. Скористатися ним можна буде протягом року, і такий же сертифікат даватимуть одному із батьків чи опікунові під час народження дитини. Система запрацює уже з 1 липня. На це виділили із бюджету понад 350 мільйонів гривень. Таким чином, кошти із цих сертифікатів і з рахунків молоді переходитимуть на підтримку українських видавців. За ці гроші, як підрахували експерти, можна буде додатково видати до 2 мільйонів примірників. Лікування творчістю. У столиці стартував проєкт «Театр ветеранів». Це інноваційний простір для психологічної та емоційної реабілітації наших військових. Відсьогодні протягом кількох місяців вони опановуватимуть основи драматургії і акторської майстерності, а потім ще й напишуть та поставлять свої п'єси. До участі вже долучилися близько 20 захисників та захисниць. Із ними, крім відомих митців-театралів та кіношників, працюватимуть також досвідчені психологи. Перші вистави аматори планують показати уже на початку осені та навіть відправляться у турне українськими містами. Військовослужбовець Максим Стрижаков та художній керівник Максим Курочкін вірять, такий театр допоможе ветеранам емоційно відновитися, розповісти суспільству про власні переживання та історії з фронту, а також стануть ще одним інструментом, аби знову і знову нагадувати світу про розв'язану Росією війну устами її безпосередніх учасників. По-перше, це емоції. По-друге, одне із таких направлень, де можна розказати про те, що там відбувається, і донести це гражданським, звичайним людям. Ми не є школа, яка вчить якійсь системі. Ми будемо допомагати людям дістатися до них самих, тобто дістатися до внутрішніх голосів, до того, де людина унікальна. Їх поставили перед фактом, мусять за 3 дні з'явитися на власне ж весілля. Для ветерана та його нареченої волонтери влаштували шлюбну церемонію у Дубенському замку. Пара давно хотіла одружитися, однак все, мовляв, було не на часі. Костянтин та Марія познайомилися понад рік тому у військовому шпиталі. Вона там працювала на кухні, а він лікувався після тяжкого поранення. Про історію кохання Анна Махно розповість. Так, навічно. Вони присягають один одному на вірність. Це Марія з Рівненщини та Костянтин з Луганщини беруть шлюб у Дубенському замку. А почалася їхня історія у військовому шпиталі. Саме там, у січні торік, ТСН розповідала про Костянтина. І як би важко не було, ви знаєте, що попереду буде світло. Боронити Україну від загарбників він пішов ще за 3 роки до повномасштабного вторгнення. Бо знав, хто на його землю прийшов із війною. Я на свої очі бачив, гради били з території Росії. 24 лютого 2022 року зустрів з побратимами під Воловахою. Зіткнення, яке змінило його життя, сталося
у серпні 22-го. Кулемет у мене під рукою був ПКМ і зупиняв ворога. Натомість у нього, каже, летіла незліченна кількість куль. І одна не оминула. Залетіла в плече, вдарила по хребту і потягла за собою турбулентністю спини. Мозок розірвала у шести хребцях. З тяжким пораненням він і потрапив до шпиталю на Рівненщині. Лежачий був абсолютно. Я однією рукою ледь піднімав. Марія ж у шпиталі працювала на кухні, розносила пораненим їжу. Зайшла дівчина, просто наливала кефір, щоб ми попили ввечері. І якось погляд зустрівся. До інших приїжджали там родичі, брат, сестра, а Костя сам. І от я там до нього говорю, давай тобі принесу клубніки домашні. Так вони і почали спілкуватись. Марія, каже ветеран, надихала його на боротьбу. Та й розуміння, що ось зараз прийде, і там болить, не болить, підриваєшся, падаєш на візок і поїхав. А вона зізнається, насправді це Костянтин став для неї опорою і підтримкою, коли на війні загинув її брат. Він підтримував не тільки мене, він словами підтримував батьків моїх. В кожного з них в минулому було по невдалому шлюбу. Та на двох мають п'ятеро дітей, але це не завадило будувати спільне щастя. Я кажу, а може спробуємо? А вона каже, а може спробуємо? Я тебе кохаю. А я вас люблю. Хоч і не всі, кажуть молодята, розуміли це. Знайомі говорять, а ми там чули, що ти там живеш, а він на інвалідному візку, а що ти собі думаєш? Я просто відчуваю, що я з тією людиною, яка має бути на цьому місці. Вона мій всесвіт, вона моя безмежність. Про те, що хотіли по майбутньому взяти шлюб, закохані якось обмовились у будинку ветеранів. Зайшла мова, що вони хотіли би розписатися, але чомусь відкладають. Я говорю, так давайте ми вам організуємо. От за три дні ми організували це весілля. І от вони прямують до вівтаря у Дубенському замку під облиски рідних, друзів і дітей. Та оголошують чоловіка перед дружиною! Це дуже круто. Костя дуже хороша людина і дуже щира. Я бачу, що мамі з ним дуже комфортно. Бачу, що вона з ним щаслива. Будьте щасливі офіційно, швагро. Усім, хто ще вагається, молодята радять не відкладати свого щастя. У мене загострилось тепер почуття життя. Треба жити сьогодні, тут і зараз. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН, 1+1. У Києві невідомий чоловік стріляв у подружню пару, яка була в автомобілі, і одразу втік із місця інциденту. Постраждалого госпіталізували. Попередньо це опозиціонер із Казахстану. Більше подробиць дивіться вже у наступному випуску ТСН о 19:30. Аби не пропустити його, підпишіться на наш канал та натисніть дзвіночок. З вами був Сергій Моргун. Бережіть себе і до зустрічі.